А у Львові побільшає копів. Сьогодні у місті стартував додатковий набір в поліцію. Є близько 400 вакансій на посаду патрульних та дорожніх інспекторів. Якщо ви бажаєте слідкувати за порядком у місті, потрібно подати заяву та всі необхідні документи в письмовому або електронному вигляді. Після цього пройти перевірку фізичної підготовки, медичне обстеження, тестування та співбесіду. Далі комісія обере найкращих, які впродовж 4 місяців вивчатимуть поліцейську справу. З вимогами до кандидатів та додатковою інформацією можна ознайомитися на офіційному сайті патрульної поліції. Триватиме набір до 11 вересня. Ми оцінюємо в першу чергу вмотивованість, так? Адекватність людини, здатність до роботи в колективі – це дуже важливо. Щодо труднощів. Труднощі сьогодні ми озвучили фактично всі. Це і матеріальні труднощі, це і труднощі, в яких умовах будуть працювати поліцейські. Це будуть деколи і труднощі спілкування з правопорушниками, а ці спілкування вони не завжди є приємними. Це не завжди вони будуть працювати в умовах там такого доброго десь середовища, а деколи і будуть попадати в агресивне стосовно них середовищ. Оці труднощі десь і повинні очікувати. Можливо, десь не всі будуть задоволені матеріальним забезпеченням.